Підвищення цін на електроенергію, встановлення сонячних батарей та стягування комунальних боргів через банківські рахунки. Про все це ми вирішили поговорити із директоркою ТОВ «Закарпаття Енергосбут» Наталією Німець. Тож, доброго дня. Добрий день. Про ціни на електроенергію мусимо розпочати говорити. Це буде найцікавіше, напевно, питання сьогодні. Дійсно, ми вже багато чуємо, що, можливо, буде підвищення. Чи нам його варто чекати і яким воно буде, якщо буде? Справді, якщо говорячи, то з початку року вже неодноразово піднімалась тема підвищення тарифів на електроенергію. Але на сьогодні уряд як встановив фіксовану ціну в розмірі 1.68 гривні, не було її змін. Тобто на сьогодні конкретизувати і 100% говорити, що буде підвищення ціни, ми не в змозі. Тобто це ми взагалі коментувати не можемо, так як наразі це контрольовано державою, і тому поки нема схваленого проекту постанови, тому розмов про підвищення тарифів не може бути. Але можу сказати, що уряд працює над розробкою нової моделі функціонування ринку електроенергії. І розуміємо, що вони розглядають можливість підняття ціни, так як на сьогодні є положення про покладення спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії. І в тому числі покладено обов'язок на державні підприємства, які здійснюють виробництво цієї електроенергії і її постачають населенню. Так, враховуючи такий фактор, що це державні підприємства, це виробництво, це є збитковим для них. Вони, тобто в цій ціні 1.68 гривні, яка на сьогодні є, вона включає в себе такі витрати, як послуги передачі, розподілу, постачання. Тобто кінцева вартість – це взагалі більше, і коливається ринкова вартість електроенергії від 2.60 до 4 гривень за кіловат-годину. Тобто уряд знаходить рішення таке, що допоки тариф він не змінюється, але це поки нема схвалення постанов, тому не можна коментувати. Тобто, можемо ще й сподіватися, що залишиться, але, можливо, і буде підвищення, так? Так. Так. А як взагалі закарпатці, чи боргують вони за електроенергію і як багато? Ой, це дуже таке, знаєте, болюче питання і для нашого підприємства в тому числі, так як ми є постачальниками універсальних послуг, це наше товариство, і на нас покладено так само обов'язок по цьому положенні здійснювати постачання електричної енергії всьому населенню Закарпатської області. І в зв'язку з тим, що у нас законом прийнято постанову, якою внесли заборону припиняти надання житлово-комунальних послуг, тобто проведення відключення. І цією забороною у нас уже на сьогодні побутові споживачі боргують близько 90 мільйонів гривень за спожиту електроенергію. Це дуже величезна сума заборгованості. І можу пояснити на таких, знаєте, простих речах. Ми купуємо хліб, олію, ми розраховуємося відразу в магазинах. Тобто електроенергії для її виробництва так само необхідні затрати, вугілля. І всі розуміємо, що без електроенергії неможливе на сьогодні життя. Тобто всі ми привикли – холодильник, кондиціонер, телевізор. Якщо наразі далі буде така ситуація погіршуватися, то ми не в змозі будемо забезпечити виробництво всієї електроенергії, щоб забезпечити населенням взагалі світлом. Тому це питання дуже болюче, в тому числі для нас. І наразі це є саме нагальне питання, яке потрібно вирішувати і вирішувати, що з цією заборгованістю можна робити. І ось тут постає в мене таке питання. Нещодавно ми всі дізналися, що можна тепер буде через борги блокувати картки або ж якось знімати, можливо, з карток так заборгованість. Як це має відбуватися? Що це за механізм такий? Так, Міністерство юстиції переглянуло стягнення заборгованості від боржників. До сьогодні вони могли автоматично стягувати заборгованість, це в зв'язку з наявністю боргу за аліменти, да, боржників за аліментів. Тепер до цього додалися ще борги за комунальні послуги. Що це мається на увазі? Тобто це і раніше було, але на це має бути рішення приватного чи державного виконавця. Тобто і так само повинно бути судове рішення. Тобто це не просто ви боргуєте і з вас автоматично стягнулись кошти, ні. Це на це має бути відповідно судове рішення, згідно якого ми вправі вже стягнути заборгованість за оплату комунальних послуг. Тому судове рішення, рішення виконавця і тільки тоді вже автоматичне можливе списання коштів. А чи залежить від того, яка сума боргу? Ні. Тобто якщо у вас є заборгованість, вона подана до суду,
і у вас є відкритий рахунок у банках. Тепер просто це вони автоматизували, так як банки можуть автоматизували ці банки, які можуть надавати дані, в кого де відкриті рахунки. Так. Так. А чи ваше підприємство звертається до суду? До суду з боргами? Так, звичайно. Ну, в зв'язку з тим, що сума боргів величезна, ну, і тому розуміємо, що наші юристи працюють зараз наполегливо про стягнення заборгованості у судовому порядку, але хочу звернути тут споживачів увагу, що коли ми вже звертаємось до суду, тут ще лягають, якщо судове рішення буде позитивно прийнято про стягнення заборгованості, то на споживача ще лягає обов'язок оплатити судовий збір, який був потрачений нашим підприємством при цьому судовому наказі. І тому до основної суми заборгованості, яка наявна у споживача, ще додається обов'язок оплатити судовий збір, який був витрачений. Тому хочу звернути всіх увагу, що не потрібно затягувати, чекати наших судових рішень, щоб оплатити заборгованість, а розуміти і відповідально до відноситись, так як всім розуміємо, що за спожиті надані послуги потрібно буде оплачувати. Рано чи пізно постанову цю про заборону відімкнення від електрозабезпечення за заборгованість, вона рано чи пізно її закінчить термін дії, і тому у нас буде право відключити. Але на сьогодні йдемо судовим рішенням і стягуємо заборгованості. Судові рішення, я думаю, це вже така крайня міра. Так. Знаю, що ви і смс-повідомлення розсилаєте, так? Так, ну це вже різні шляхи збору коштів, так називаємо. Ми розуміємо, що потрібно доводити і інформувати споживачів про наявність у них заборгованості на рахунках. Тому після 20-го числа приходять тим споживачам, у кого наявна заборгованість, їм, можливо, прийде повідомлення з наявності сума заборгованості за вашим особовим рахунком складає стільки, так? Це після 20-го числа приходять смс-ки. Угу. Також ми цього місяця в липні запровадили таку смс-розсил, як стан рахунку. Стан рахунку – це ваш стан рахунку на розрахунковий місяць. Тобто на 1 липня, що ви отримаєте в квитанції за червень місяць пост, то прийшов і стан рахунку. Тобто це вже не є заборгованість, це є ваше нарахування за поточний місяць. Бо тому є дві смс-розсилки, ага. Так, заборгованість після 20-го числа і стан рахунку. У нас після, ну, споживачам це, я скажу, вони сприйняли це досить позитивно, так як вони зазвичай чекали рахунок на оплату. Ну, а тепер отримали стан рахунку, вони можуть звірити швидше, чи прийшли кошти їх за попередній місяць, як вони оплатили. Тобто вони бачать нарахування, і досить було у нас багато звернень на рахунок цього, що ось ви мені відправили смс, я оплатив кошти. Але то є в нас різні пояснення. Ну, ми всі розуміємо, що згідно правил законодавства, всі рахунки повинні бути оплачені до 20-го числа місяця. Тобто до 20-го, якщо ви не оплатили місячне нарахування, то це вже рахується після 20-го числа заборгованість. Угу. Так, і тому є такі випадки, що споживач оплатив не до 20-го числа, оплатив 30-го. І банківські установи, і пошта, які нам, ну, з якими в нас договори по перерахуванню коштів, вони можуть протягом декількох днів нам перераховувати дані ваші сплачені кошти. І тому не відразу вони поступають нам на рахунок. Це може зайняти навіть до тижня. Ого. І коли 30-го споживач оплатив, відповідно 1-го числа чи там 3-го йому прийшло повідомлення про стан рахунку, ще цих коштів можливо не бути на рахунку. І всі починають здійснювати дзвінки. Я заплатив, ви мені пишете борг і плюс ще нарахування місячне. І в зв'язку з цим хочемо звернутися до споживачів, що якщо ви вчасно оплатили рахунок до 20-го числа, то ця заборгованість у квитанції у вас не буде відображатися, так як кошти вчасно обробляться фахівцями, поступлять на розрахунковий рахунок. І тому деколи, ну, тепер було дуже багато звернень на рахунок цього, де мої кошти. Але ще в нас є послуга електронна абонентська книжка. Тобто, якщо ви зареєструвалися в електронній абонентській книжці, то ви в режимі реального часу бачите свій особовий рахунок, як і наші працівники. Тобто, оплативши, там є послуга навіть оплати без комісії. Тобто, якщо ви здійснюєте оплату електроенергії через електронну абонентську книжку, це без комісії здійснюється. Ніяких витрат вам більш додаткових не
проводиться. Тобто і відразу в режимі реального часу ви бачите, як ваші кошти зарахувалися на ваш особовий рахунок. Тобто, якщо ви дзвоните нашому оператору, і він відповідає, тобто він всі дані бере, ті, що ви автоматично бачите на своєму особовому рахунку. Тому це досить зручно є на сьогодні, ну і багато в нас користуються реєстрацією електронної абонентської книжки і передають туди показники оператору системи розподілу, а відповідно в нас вже проводять оплату. А чи йде ваше підприємство на невеличкі послуги для тих, хто боргує? Тобто, чи можна якось розтермінувати виплату заборгованості? Звичайно. Всі ми розуміємо, що наразі ситуація у нас із коронавірусною інфекцією дуже багато вона погіршувалася, дуже багато людей залишилось безробітних. І ми, звичайно, йдемо на зустріч. Якщо до нас приходять споживачі із заявою щодо укладення графіка погашення заборгованості, ми вивчаємо його платоспроможність. На місцях є керівники, які визначають суму першого платежу і можуть розтермінувати основну заборгованість, яка виникла споживача на той період в залежності від платоспроможності споживача, тобто індивідуальний підхід до кожної категорії населення. Тобто, якщо є заява, звичайно, наші працівники її вивчать і запропонують такі умови, щоб підходили двом сторонам. Бо розумію, але якщо все хочу звернути увагу всім, що якщо ви підписуєте графік погашення заборгованості, незалежно чи це електроенергія, чи різний інший вид послуг комунальний, то крім боргу, який є по договору, обов'язково треба здійснювати оплату поточного нарахування. Uh-huh. Тобто поточне і заборгованість. Тобто uh-huh. це треба враховувати, що потрібно здійснювати буде дві оплати в місяці, щоб фінансова можливість була її здійснити вчасно. А якщо говорити про квитанції і платіжки, то інколи люди в них плутаються. Ось я знаю, що є нарахування по середньому, до нарахування. Що це таке? Поясніть, будь ласка, нашим глядачам. Це, можливо, найчастіше наше запитання від споживачів. Перш за все, щоб розуміти, що це таке нарахування по середньому, всі повинні зрозуміти, що... Щоб уникнути перерахунків, потрібно передавати покази на перше число місяця. На перше число. Тому коли всі чують перше число, вони всі кол-центри всі обривають першого числа. Ні, там є період. За 2 дні до першого і за 3 календарні дні після першого числа. Це ці дні, коли показник приймається із значенням як на перше число. За 2 дні до першого, 2 календарні дні і 3 календарні дні після першого. Цей період 5 днів, якщо споживач надає покази своєму оператору системи розподілу, він вважається вихідними даними на перше число. І в разі, якщо споживач дасть цей показник на перше число, він уникне всіх перерахунків. Звідки ці перерахунки беруться? От на перше число нема зафіксованого показника. Оператор повинен розрахувати обсяг споживання електроенергії, наприклад, по вас, по кожному споживачу. В нього мають бути вихідні дані, звідки він може взяти ваш обсяг споживання. Сам цей обсяг споживання, він нараховується середньодобовим. Тобто середньодобове споживання, там є методика, вона затверджена регулятором, тобто це вся методика розрахунку середньодобового є визначеними правилами. І в залежності від того, як розрахувався ваш середньодобовий обсяг, тому він ліг у рахунок, ви його бачите. Але якщо ви після того, як вам провели розрахунки по середньому, надали показник, то, відповідно, можливо, по середньому було недобре вам нараховано. І зробився перерахунок, відповідно, від наданого показника. Можливо, більше, менше. Ось тому є ці перерахунки. Для уникнення перерахунків, можливо, краще за все передавати показники на перше число. Тобто, як вже казали, за 2 дні до першого і за 3 дні після першого числа. Тому, і це буде, знаєте, як раніше були у мене в бабці, був такі квитанці, абонентська книжка. І в нас її писали до показники після. А щоб ці показники лягли так само у вам в рахунки споживачам, так само надали показники, ніяких перерахунків тоді уникають. Звертаються споживачі із приводу купівлі за зеленим тарифом, що нібито установку зробили, не приходять кошти, такі різні нюанси. Так, були в нас різного роду питання. Розумієте, процедура виплати сонячним електростанціям, вона включає в себе 2 етапи. Ось ви побудували сонячну електростанцію, ввели її в експлуатацію, але вам не приходять кошти.
Тобто законодавством як передбачено? Ви допустили сонячну електростанцію, але про наявність її і про можливість вам перерахування коштів вам потрібно повідомити. Тобто, логічно, щоб знати, кому направити кошти. Тому, тому заяву повідомлення щодо встановлення генеруючої установки у вас чи на даху, чи на земельній ділянці, потрібно цю заяву повідомлення надати постачальнику універсальних послуг. Постачальник універсальних послуг на Закарпатській області – це у нас ТОВ «Закарпаття Енергозбут», mm-hmm. тобто з заявою-повідомленням, до якої необхідно додати документи, передбачені законодавством. Потрібно надати у центр обслуговування клієнтів до нас в товариство, ну, чи, чи в центральне управління передати документи. Тобто у населених пунктах, де в наші розміщені центри обслуговування, можна подати заяву для укладення договору купівлі-продажу за зеленим тарифом. Тобто цей договір є додатком до основного договору про постачання електроенергії. І з цією заявою повідомлення обов'язково мати всі документи, які передбачені. Тобто ви подавали документи для встановлення генеруючого і треба взяти пакет документів для перерахування коштів. Ну, можу зачитати, які документи, щоб не було питань. Ось, зараз, хвилиночку, я... Так, разом із заявою повідомлення необхідно надати такі документи. Копії довідку про присвоєння ідентифікаційного номеру або реєстраційного номера карти платника податків або копію паспорта. Витяг із державного демографічного реєстру щодо реєстрації місця проживання. Це ті власники ID-карток. Копію документа, яким визначено право власності чи користування на об'єкт. Обов'язково на об'єкт вже готовий. Тобто декларація про початок, про готовність об'єкта. Копії документами, яким визначені межі земельної ділянки у разі розміщення генеруючих установок у межах земельної ділянки приватного господарства. Це може бути паспорт забудови земельної ділянки, технічний паспорт БТІ, правоустановчий документ. Далі, копію паспорта точки розподілу. Цей паспорт точки розподілу надає оператор системи розподілу, тобто який здійснював приєднання електроустановки. І довідку про відкриття банківського рахунку, на який будуть здійснюватися розрахунки за договором купівлі-продажу. Піднімається це питання, що чому мені не надійшли кошти, тому що ми навіть не знаємо, куди, на який розрахунковий рахунок споживачу здійснювати ці виплати. Ну, тому, і, ну, це ж якщо у вас вже перебування об'єкту у власності чи користування кількох осіб, тоді має бути, звичайно, письмова згода на встановлення генеруючої установки всіх співвласників чи користувачів об'єкта. Тому хочеться звернути увагу, щоб ми могли перерахувати кошти власникам цих приватних домогосподарств, потрібно подати всі необхідні документи і для можливості проведення розрахунків з ним. Також буквально минулого тижня стало відомо, що Закарпаття Енергозбут увійшло до групи постачальників ТОЛК. Що це таке і що це дасть взагалі споживачам? Ну, всі ми розуміємо, що зараз дуже у нас іде конкурентний ринок електричної енергії, з'являється все більше постачальників. І тому група компаній ТОЛК, сюди увійшли такі товариства, як Закарпаття Енергозбут, Волині Електрозбут та ТОВ Августа. Це три компанії, які створили дану групу. Вони об'єдналися для того, щоб займати кращі ринкові конкурентні умови на ринку електричної енергії. Що собою має являти ця група ТОЛК? Взагалі ми вже працюємо над тим, що покращення надання якості послуг споживачам. Це перше завдання нашої групи. Тобто, щоб покращувати сервіс, встигати із інноваціями, які відбуваються на ринку. Ну, наразі група ТОЛК працюють 358 професіоналів своєї роботи, 3 мільярда кіловат-годин здійснюємо постачання електроенергії споживачам і маємо 860 тисяч укладених договорів. Ну і саме про сервіс. Наступне питання моє. Живемо у 21 столітті і в умовах пандемії, тому, думаю, багато хто хоче вирішувати всі ці питання дистанційно, не звертатися до відділів. Як у вас з цим? Звичайно, що як карантин дав нам пообмежені, відразу ми перевели роботу в дистанційні, забезпечили можливість працювати дистанційно. Тобто у нас можна подати заяви різного роду на укладення договору, на переукладення онлайн, не виходячи з дому.
Так само можна надіслати повідомлення на електронною поштою на адреси центрів обслуговування клієнтів. Угу. Надалі в нас працює кол-центр за номером 0800 50 59 60, які можуть відповісти на різного роду питання, які стосуються постачання електроенергії, оплати, нарахування. Тобто кол-центр працює, інформаційно-консультаційний центр також працює із різного роду споживачами. Так само, якщо б зареєструватися в електронній абонентській книжці, тобто ви бачите свій особовий рахунок, ви так само можете там звернутися із запитом. Ось вас щось там не влаштовують, не прийшла субсидія. Ви не бачите, що вона прийшла. Угу. Так? Ну, там вже грошова субсидія, ну, тобто ви її сплачуєте, але бачите, не зарахувались вам кошти, де вони. Питання по укладенню договору. Тобто так само є зворотні напрямки, є різного роду, тобто, в залежності від того, яку ви саме оберете послугу. Угу. Дякую вам дуже гарно за те, що відповіли нам на всі питання. Можливо, наостанок нашим глядачам. Побажаєте щось? Я гарно дякую за запрошення до ефіру, але хочу звернути увагу в зв'язку з тим, що в нас заборгованість суттєво велика, звернути увагу всіх споживачів, що це є досить таке серйозне питання, і щоб ви проникнули з тим, що накопичення боргів – це в першу чергу ускладнює ваше фінансове становище в сім'ї. Тобто, хочу звернути що це є увагу, що це так само хліб, той, який ви купуєте додому щодня. Так. Тому дякую вам гарно. Дякую гарно вам. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із пані Наталією Німець, яка є директором ТОВ «Закарпаття Енергосбут». Дякую вам за увагу і залишайтеся із телеканалом М-Студіо.